Ти звідси вдаєш знімати, так? Так. І так, доброго ранку. Не поняв. Печаль, біда. Чи ти відходиш? Тут домашнє поле для зарванців, низка і як. Це тут типа крута поляна. Сука, тільки комарі кусають. А вони попадають, типа, бувають на гриб. А сьогодні? А сьогодні? А, вони не лісні зараз, походу сюди. Або просто вони на один стоп кушують. Вова, зганяй з мене комарі. Закусаюсь. Що, не думаю? Да. Ну, що я можу зробити? Можу тобі тільки просто чувствувати. Давайте, ребята! О, знав. Що це? Я так думаю, що, мабуть, послизнулися. Я думаю, що, може, не послизнулися. Добре став. Ні, нормально. Нормально. Так? Добре, зламав. А, то інший? Той чувак ще дуже класно грає. Я його знаю. Це він спецом йому вставив, мабуть. Офсайд! Офсайд! Хлопці, забрали, забрали, забрали! Бля, дивіться, що стать метровий нам. Хороша команда, дуже добре зіграли в матчі з Гнівенем. Програла 2-3 на останніх хвилинах. По розповідях вони пропустили, через це програв. Взагалі команда будується доволі давно, у них велика ротація складу. Вже кілька років вона відбувається. Давай його! Давай! Команда з амбіціями. І великими завданнями. Третє, четверте, то просто до нових клубах є. Але так як протест, то... Далі фактор. Все, з якої дорожки позабираєш, так? Ніц. Ай, жаль. А що, не віддали? Чому ми м'яч не віддали? От віддали. Тож так, не дуже в неї. Ні, ну поляна тут, в принципі, непогана. Тобі коли є... З сторони, так, а як? На полі є все. Привада. А де ви їхали? Ні, саме прикольно, коли з цієї сторони біжиш. Звичайно, можна в'яку. Так, ну, де, бачиш,
якраз на флангу. Я думаю, десь не розпускаєш сигнал, вилетів за поле. Ну, я чіпальний, де ця земля, і вона не приходить і не приходить. Оп, оп! Це було круто. Ай, далеко. Гуля, гуля! Ай! Гарший! Спина! Оп! Ну, винесе м'яч. Спина, Гариш! Ай! Хорош! Хорош! Глядачі, можна показати? Діму шукай! Це щось найглядачені футболісти, не пам'ятаю. Щоб так конкретно. Даємо бросати. Ви на гол. Пішов, на ногаві бросати. На м'яч, голову, ребят. Вова, ти сьогодні грою спецназу їдеш, чи ні? Спасибо. Я якось одразу звідси маю поїхати. Я то їм би точно не справився. Біжіть туди, там ближче до воріт, біжіть там по керівці, бо вони не зберігали. Там ще є лавочка туди, так? Де? Ще туди, Діма, аж куди піде? Там ще є лавочка ближче до воріт. А де ти сам? На що підписався? На візаві чи на мене? Візаві не я веду. Візаві веде моя команда. План! Друг шукає. Де Руслан? Друг шукає, де Руслан? Руслан, Костанчик, зараз. І не забудьте його хоча. Приїхав, привезли. Я ж тебе позвав. Якісь обрізки якісь такі непонятні. Не можуть. Ну що, зрозуміло. Так, гарно. Треба посідати. Тобто тут, якщо забувають туди м'яч, то гра прекращається взагалі. Вовчик, а ти що не? Як вам сама главна новость стоїть? Я не можу збиратися мислями передітися. Ну, звісно. Для оболівальних, ну, взагалі, для історії. Футбольного клуба «Динамо» – це жопа. А в цілому може тренер відбувати? Власне.
Це нічого не означає. Хорош, Толя, давай! Толя, давай!
Окей, наскільки? Я якийсь блядь, що на турнірі не можна? Бо вони ці постації зробили, так? А хто там ще з ким наскільки? Він не стандартний. Ні в один стандартний входить. Ні поворотах, ні один. Я не знаю, який розмір, але я був на ньому, то там ну, ні мінька, ні велика, щось середнє між руком і тим. І ворота теж. Перед нами проквін гнівань. А? Уже на 10? Да. Ну скинь! Скину, скину! Давай, давай, Марк, давай! О, да? Хорош! Не треба записати. Хто там стоїть? Так, я спокійно іграю. Верши! Верши, верши! Хорошо, сіли, ребята! Приєдні, сюда! Сюда! Дивіться за дев'ятку! На дев'ятку і дивіться! І не поспориш. Так, розбирається. Знаєш, нас хочуть. Коротше, після гри, ну ми безбожно пограли, у нас там були самі були двері команди, коли я тільки почав грати. Коротше, вона каже, хлопці, ну чого ви це? Ви ж не знаєте, що треба брати на їхній половині поля, щоб виграти. Чого ви на свої грали? Так, типу, взагалі, ну, теж не поспориш. Що поспорити можна, тому що раз Дімі дали дві жовті, і так сказали, я сам молодець. Макс такий, заміна, він такий уходить. Дайте на Шатирянів, хай все наприйде. Толік любить пристрілювати. Варіантів не було, що? Ні, що правильно зробити? Перед воротами стояти, що лямку тягнути, якщо є удар? Оля, включай! Качни! Перший, Юра! Хорош, Юра!
так? Слабо, він, значить. Значить, все нормально, так. Друж, а скажіш фотки з весіллям? Він так цікаво подивиться на фотосесію на стадіоні. Я як побачу, мене аж це щось серце колотнуло так. Стільки гарно було. Тоже так хочеш, так? Да? Там дуже ярко, там дуже класно. Просто там невероятно. Я так кажу, не хочу. Ой, блін, ти накидали цих фоток в руку. Надо вилізати м'яч! Ще й з димом. Ще отак. Прикольно. Так, левий сектор, чому мовчимо? Первый сектор просит гол. Блин, Макс сказал, что барабан мой протащили сегодня. Макс говорит. Джокер тебе завжди в другому таймі випускають в кінці, ну? То підсилення. Не забиває. На тих 5 минут ти ще й гола заб'є. Скаже Джокер. Це вже опит, опит. Ні, то це хорошо. Всі встомилися і його сіженьки. Ну, там тяжко не виділяти. Коли вже всі не бігають. Так, я в основі виділяв це. Давай, давай, давай! Я би вийшов, але не беруть. Та Макс ніколи в основі не пускає? Ні, я грав спочатку в основі, це потім. Дома, дома, сіли! Бенте, де? Іма! Все, все, середина, ребят! Добре, Макс, хто на чому повістав, ще О, дядько, ого, ти що? Страдня. Видняйте лігі. Я читав. Добре, порядок. Ні, Серега, так і грає. Перші, ребят, можна нижче, нижче, Юр, можна нижче. О, вина! Дай, Юра! Не коли, не трогай. Ой! І рукою відмашку, ну, Фетько! Ну як не видіти? Відмашка в лице, слабтя, ну як? Ти ж накаляєшся і грати! Берегет ставлю, значить! Ти ж не бачиш, ти відмашка! Мар'ю! Ось ким ви зібралися? Голий давай! Хороший переход защиты в контур. Ты что, три передачи, когда ты в поле вышло? О, Сабина. Ай. Да, да, я. Блин, в кроповую. Тоді вирізають, чи ні? Це все провокативно, понимаєте? Ти сам на нас став. Скинеш спочатку мені, я потім скажу тобі, які моменти повирізати. Там, де ти вийдеш на заміну, там і вийдеш. Хорош! Запхай
правильно. Так ніде не можна дивитися. Аут, аут. Так, поставиш 18 плюс, коли я вийду на поле. Петра стільки заплатить. Хто мене є кіт? Хто в тебе є кіт? Кіпа. А кіпір... як це правильно? Кіпірувка. Ні, це якось по суржику, мені здається. Ні, ні. По-російськи. Обмогдерування. Обмогдерування, напевно, українське. У мене кіпа є. У мене просто кіпа, коротко. Ні, то наш, да. Він Маліку підсказки там давав. Каже, Малік на м'яч. Малік на фею. Малік на очі. Аватар. Ова! Давай! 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 Це, коротше, Сан Замоне. Та ну, з вітами першими таймі це жорстко. Вівчасаю. Ми ж тоді Гнівецького тоді капітана вибили. Але вчора багато. Я подам! Нижче, нижче, хлопці! Пиши, Олег! Олег, время подойдет! Нижче, куда? Якийсь вообще деревянный мяч. Поменяйте мяч! Левый! А по регламенту хто має це предоставляти? Хто має по регламенту предоставляти? Стандартні мінімальні мінімальні мінімальні. Там якоїсь фірми. Він має бути круглий, п'ятерка. Він просто має бути круглий. Можна просто пузирь надути, там коров'я ще. Ні, там у тебе вага має бути від і до, там є якісь вимоги. Давай, просто з руки закинути, то ні. Якщо так, то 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 так,
Ну, він може навіть від воріт скидувати, типу, і... Ну, якщо... Якщо є... Пацани! Якщо є дотик, то без питань. А що? Офсайд був, блядь, ну стояв в офсайді. Та ви самі грали, чи? Задній орех! Там офсайд був, блядь! Ти трохи дивись там, блядь! Задній офсайд, ти читай! Це яка вже третя штанга? Була перекладена? Друга, да. Є два варіанти, або четвер вечір, або п'ять-шість вечір, або п'ятницю вранці, десь шість ранку. Я вам сказав, що пане проживання, харчування і плюс зверху винагорода. Це питання, скільки ти прийняв. Якісь жовті давай! Да, зрозуміло. Добре, я вам дякую. А жовто хотя б, Віктор Іванович! Переговори з командою. Суддя! Добре, дякую вам. Я червона, Ротик, розберися! Жінки серебро, як зламав, то взагалі. Ну, тримається за ребро, да. О, хорош. Петя, зупи так, що! Що, впадеш? Походу трішки. Дайте мені там. Хлопці, розступіться трохи, дайте йому повітря. Яри, розімни, щоб не потягнувся, розімни. Вони групи, я
не помню. Олешка, це ти я! Пиши, Олешка! Давай, давай! Перчатку побрав. Перви! Рахуй, бо їх... Болівальника на полі. Зловали на 9, але не Ярик, перед собою його старайся. Ярик, тримай, Ярик. Перший, забігати, Ярик. Ярик, не перед ним, да. Катерина. Ярик, перший. Посадили, здорово боротьбу. Спрямо! Я! Ярик!
Це вирішується. Діли, ребят! Віталь, тебе є стільки спочатку? Давай, давай, давай! Серйозно? Шукай там! Вирвало пушки поставили. Добре, нормально. Нема, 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 нема. Не було, ребят, не було. Не спіши, не спіши! Санька, не спіши, помалень! Ровно вирізку. Хорошо! Давай! Макс, давай! Коля є! Ще ліга там. Шири! Діли! Хорошо! Давай, Діма! Сам, сам, Діма! Чуєш? Це ще один матч району знімається. Перший, перший. Цей темп, град. А хто ж ти? Серега знімає. Ну зараз він же ж проходить на 35. Район в цьому плані останнім часом дуже цікавий тут став. Балове. Ваша ліка цікава. Там, між тобою при Березарі там типу. Здорово. Василе! Хорошо! Вена! Давай, дуже важливо. Команда себе відчуває на полі суперника, як вдома. Це дуже приємно. Ми виріжали тільки одну. Надо гол! Давай! Давай, надо гол! Давай! Діли! Руки мочаї! Давай, давай, діли! Діли, ребята, дивіться! Діли, ребята, дивіться! Спеціальні дистанції притримуйтесь, будь ласка. В Одесі немає. Перш! Хорош! Ярбіну! Наше время.
Ваня, Ремі Ронова. Так, Ремі на той бой, Один за чого пасу. Ремі! Толік, врача надо! Заморозити. Врач, алло! Команда хазяїв, хай дає врача! Це як Галя колись, типу, врача, врача, Галя сьогодні, та чим я йому поможу? Масаж зробив. Давай!
Давай гол! Де мій ружок? Давай гол! Так що фіднал просто. Ой,
Юха походить. Юха. О, вообще меняй Колю или Валика. Да? Давай. Давай, Вова, ты твой звездный час. Маш, там підходив, типа, Колі, вроде бы, я не знаю, кого він хоче, типа. Чи Васю, чи мене. Медика надо, голову не вертайте. Ладно, это же смешно. Макс. Макс, давай, все. Где там Макс? Где там Макс? Опа!
Давай! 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 Дав
Хорошо, хорошо, вийшли. Хорошо, я. Не дайте, ребят. Давай, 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 давай!
На, будь це. Давати чи ні?
Я може пробити далі. Мерження! Садіть!
Перший, Вася! Не може півчаса тримати. Ну, трошки потягнути можна. Ну, недовго. Ну, недовго.
позиріш, що так Геннадій так, щоб в кадрі. Я звісно, я знімав. Да? Чекай, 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 Ми не спішимо.
закручений. Левий. Де є? Можно было, конечно, не было.